Пожежа на одному із найбільших нафтопереробних заводів Росії. У ніч проти 3 лютого підприємство у Волгограді атакували дрони. За інформацією наших джерел, це успішна робота СБУ. Безпілотники знищили установку первинної переробки нафти, без якої завод втратить значну частину виробничих потужностей. Вогонь охопив щонайменше 300 квадратних метрів підприємства. Про загиблих або поранених російська сторона не повідомляє. До слова, атакований нафтопереробний завод «Лукойла» – найбільший виробник нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі РФ. І зараз долучаємо до нашого ефіру Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний супротив». Я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пане Олексію, а як ви на сьогодні взагалі оцінюєте от такі удари в глибокий тил ворога? Наскільки вони впливають на економіку і ВПК росіян? Якщо ми говоримо саме про удари, які відбуваються фактично з січня 2024 року, то тут не стільки про безпосередній військово-промисловий комплекс, ніж про інші три компоненти. Перша компонента – це, звісно ж, експорт нафтопродуктів і взагалі енергоносіїв, газоконденсату, наприклад. Бо завод в районі Устюга – це саме був завод, який також займався газоконденсатом, і не тільки. Це все експортна компонента, яка є донором російського бюджету, який орієнтований саме на забезпечення війни проти України. Друга компонента – це внутрішній попит, тобто це цивільна вже складова, але умовно цивільна складова в самій Росії. А цивільна складова – це комерційні перевезення, інша логістика, які так чи інакше, але також зав'язані на забезпеченні російської армії. Отже, вона також починає страждати через поступово, але виникаючий дефіцит паливних матеріалів. І третя, найважливіша, мабуть, саме для нас складова – це забезпечення паливно-мастильними матеріалами російських окупаційних військ в зоні бойових дій. Через те, що ці підприємства, вони або на деякий час припиняють свою повноцінну роботу, або зупиняються взагалі цілком та повністю на тиждень, на півтора-два тижні ремонтних робіт. Але це саме впливає на повноцінність пропорційного забезпечення паливно-мастильними матеріалами російської окупаційної групи військ. Тобто, ну, скажу просто, якщо у танка немає відповідної кількості палива та мастила, він не поїде. Отже, не зможе виконувати свої функції, бойові задачі по лінії боєзіткнення. І тому це дуже ефективний також вплив на можливості російського окупаційного угруповання. А щодо виробництва наших українських дронів, це вже поставлено на масовий потік? Чи є ще над чим працювати, враховуючи те, що от як глибоко ми навчилися бити в тил росіян? По подіям з початку 2024 року я можу говорити про те, що тисяча кілометрів від кордону з Україною – це вже не межа для наших дронів. Це дійсно так. Ми бачимо по результатам. Тобто тисяча кілометрів плюс. Щодо виробництва, про цифри виробництва, то мені все ж таки здається, ця інформація не для відкритих джерел взагалі. Навіть якщо і вона десь і лунала, то все ж таки це треба менше приділяти саме акценту, скільки ми можемо виробляти. Але щодо еволюції, так, еволюція, вона не стоїть на місці. Ми постійно покращуємо можливості наших дронів, і вони стосуються не тільки збільшення дальності польоту, а також і можливостям по ураженню, тобто бойова частина, які саме вибухові речовини використовуються в цій бойовій частині, які вона має ефект. А окрім всього іншого, це є можливості прориву протиповітряної оборони ворогу, обходу їх ешелонованої ППО і багато чого іншого. Тобто з 2022 року наша галузь
повітряної компоненти БПЛА, вона значно еволюціонувала. До речі, так само, як еволюціонує і морська компонента, бо морські дрони, вони також майже не покроково, а вони стрибками покращують свої характеристики. Пане Олександре, ще дуже така важлива інформація, адже Збройні Сили України 9 серпня здійснили атаку на Загорський оптико-механічний завод у Підмосков'ї, і тим самим зірвали виробництво найбільш ефективних російських дронів. Мова йде про ланцети. Я думаю, що ви теж бачили цю інформацію. А як швидко росіяни можуть відновлюватися після таких ударів? Ну тут все залежить від того безпосередньо, який цех було уражено. Бо ми навіть коли говоримо з вами про нафтопереробні підприємства, так, то ми ж говоримо про те, що удари були нанесені не по цистернам з паливно-мастильними матеріалами. Удари були нанесені саме по чутливим зонам, по цехам, по якимось окремим таким об'єктам, без функціонабельності яких не може функціонувати взагалі все підприємство. Так само в будь-якому заводі, на будь-якому підприємстві, так само є відповідний цех, де є унікальні станки, де є унікальна лінія, або де є, ну, м'яко кажучи, навіть простого комната, так, кімната, ураження якої може зупинити весь процес виробництва. Отже, якщо на цьому заводі було уражено саме такий простір, то безумовно найближчим часом, баражуючи боєприпаси типу ланцет, вони не будуть мати достатньо комплектуючих та достатньо елементів для повного циклу свого виробництва. Так, дійсно, вони будуть поступати на фронт виключно з урахуванням того, що є на складах, те, що вони встигли накопичити. Але повноцінне серійне виробництво, воно буде зупинено, допоки не буде відновлено саме той об'єкт, який було уражено, або не було б зроблено заміни тих ліній виробництва. З урахуванням того, що у Росії на сьогодні технічно та технологічно складові, вони залежні від контрабанди, залежні багато від яких факторів, то говорити про дуже швидке відновлення – ні, ми не можемо. Тобто воно займе досить серйозний такий проміжок часу. А як ви вважаєте, чи можливо, використовуючи тільки безпілотники і здійснюючи такі точкові удари, перенести війну на територію РФ? Частково так, але так чи інакше, від таких точкових ударів ми через деякий час повинні будемо переходити на щось більш серйозне. Тому що це дійсно ефективно використовувати дешевий засіб ураження з бойовою частиною, там 15-20 кілограмів, яка може спричинити ось такий ефект руйнування та зупинки цілого підприємства. Але з іншого боку, якщо бойова частина була, наприклад, не 15-20 кілограмів чи 30 кілограмів, якби вона була 400-500 кілограмів, отже, зараз ми говоримо про повноцінне застосування, ну, наприклад, ракетного озброєння. Але це питання, яке треба узгоджувати з нашими міжнародними партнерами, або безпосередньо інвестувати в розвиток нашого власного виробництва ракетного озброєння такого типу. А як ви вважаєте, от з огляду на те, як ми вражаємо стратегічні об'єкти на території Російської Федерації, чи вистачає зараз окупантам систем ППО, щоб захистити ці стратегічні об'єкти і своє виробництво ВПК? Ні, їх не вистачає. Вони з 2022 року втратили сотні одиниць засобів протиповітряної оборони в Україні. І вони кожного дня, кожного тижня, кожного місяця втрачають ще. Де вони їх беруть? Вони їх виробляють? Ні. Виробництво засобу протиповітряної оборони – це не виробництво танку або ББМ. Це досить довготривалий процес у порівнянні навіть з виробництвом танку. Тому дуже швидко компенсувати ці втрати за рахунок військово-промислового комплексу неможливо. Вони змушені їх стягувати, передислоковувати з інших локацій в самій Російській Федерації, постійно компенсувати втрати в зоні бойових дій. Але тут виникає інша дилема. А по території Росії прилітають якісь там дрони. Отже, вони повинні по якимось локаціям також підвищувати і по території Російської Федерації цю протиповітряну безпеку. А їм вже не вистачає саме цих одиниць протиповітряного захисту. Отже, вони повинні один критично важливий
об'єкт залишати без якоїсь компоненти ППО і переміщувати туди, де щось відбувається. Але це не факт, що потім через два тижні на тому об'єкті також щось відбудеться. Отже, в них досить серйозний також виникає дефіцит ППО не тільки в зоні бойових дій, а вже безпосередньо в самій Російській Федерації. А щодо ракет JLSDB, які нам передали Сполучені Штати, що це за ракети і наскільки вони можуть бути ефективними? Ну, це не зовсім ракета. Взагалі це не ракета, якщо так. Це розгонний блок від реактивного снаряду М-26, на який замість бойової частини встановлено бомбу GBU-39, яка має універсальний модуль планування та корекції польоту. Ну, тобто, фактично, це плануюча бомба. Тобто, це реактивний снаряд, який заміксували разом з бомбою, плануючою бомбою. Він має дальність польоту 150 кілометрів, досить високоточний, але найголовніша його функція – це те, що він маневрений. В повітряному просторі він здатен маневрувати, тому що він через деякий період польоту відокремлюється від реактивного снаряду і далі діє як плануюча бомба. У порівнянні з стандартними реактивними снарядами М-30, М-31 для М-142 «Хаймерс», вони мають значно більшу бойову частину, тому що, ну, знову ж таки, це бойова частина, вона порівнюється з бомбою вагою до 130 кілограмів. Отже, це високоточний, маневрений, середнього радіусу дії засіб ураження, який перехопити російськими засобами протиповітряної оборони майже неможливо. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам. Я нагадаю, це був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».